світлофона мікро і в нас нова новиночка. Це хмарка. А ще в мене є погана новина, що в мене закінчився скотч, тому я не знаю, коли вийде нове відео. Але давайте не про погане, а про хороше. Вибираємо пакетки. Смаколики, давайте візьмемо цей. Штани. Давайте візьмемо ось цей. Хмарка, давайте візьмемо ось цей. І косметика. Візьмемо ось цей. Погнали! Так. Смаколики! Давайте ось тут, де наш тут пакетик, ось він. Та і відкриваємо. Так, і нам подається такий класний тортик. Так. Вертаюсь. О, нарешті відкрилося. Відклеїлося, точніше. І давайте цей тортик приклеїмо ось сюди. Так класно виходить. Штани. Ось там пакетик наш. Так, гарно відкрився. От. І це під номером 2. Що ж нам? Чому нам так попадається? Тут такі ось штани. Я не знаю, може нам і далі так буде попадатися по порядку. Бо я не придумувала так. Я не дивлюсь ззаду на номери. Щоб було все так по порядку. І ціла полоска я нам відклеїть. Вертаюсь. Так. Приклеїмо ось сюди. Ці штани напроти цих не дуже. Косметика для. Під номером 5. Таке дуже щось велике. Це косметика для Ангеліни. Всім Ангелінкам привіт. Так, відклею. Так, і наша новинка – хмарки і таке класне небо. І нам попалась ось така хмарка. Я вас люблю. Ну, навіть на цю колекцію мені не стало бачити пакетки без скотчу. І одна хмарка навіть без... У мене наклеєчка. І я можу знімати ж відео, але не буде новиночок. Може я куплю десь клей на днях тепер. І давайте цю наклеєчку так покладемо. Ось так. Мені здається, що для 4 наклеєчок не стане. І тому я не робила, тому що... Для однієї не стало.
всім па-па. І всім до нових зустрічей. Ми все-таки відкриємо його до кінця. Бачите, гарно не відкрився. Ну, па-па-па-па!